Куди летимо? В Португалію. Мам. Я чую, говори. Я спізнився на літак. Це кадри з фільму «Дідзьо перший раз». Музикант Михайло Хома виступив у ролі сценариста, режисера та актора. За сценарієм він летить у Португалію, аби ближче познайомитись із дівчиною, яку обрала йому мама. Натомість відправляється у село, де й розпочинаються його амурні пригоди. В кожної людини є перший раз. Перший раз Дідзьо влюбився. По самі вуха. Має деякі маленькі секрети, які потім повилізають, і для нього перетворюються великі проблеми. По суті, це така автобіографія трошки і про любов, і ви мене ще такого не бачили, бо я дійсно відкрив своє серце. У Запоріжжі прем'єра фільму відбулася у кінотеатрі імені Довженка. Запоріжці кажуть, прийшли на фільм за позитивними емоціями. Діти – це тот іменно исполнитель, тот актер, который поднимает настроение каждому. І сьогодні, в таку осінню вже хмурую погоду, хочеться отримати много позитива, какого-то хорошего настроения, и от этого фильма я жду каких-то, может быть, экшена, каких-то приколов, каких-то шуток. И хочется, чтобы они были связаны с нашей Украиной, чтобы они как-то, может, показывали наши традиции, раскрывали их и показывали всему миру, что действительно у нас сильный кинематограф. Гроші на стрічку збирали, як то кажуть, усім миром. На зйомки витратили близько 12 мільйонів гривень. Сцени знімали у рідному селі артиста Бортинниках. Серед біографічних місць – церква, де вінчались батьки Дідзьо, та навіть пологовий будинок, де народився Михайло. Зйомки тривали майже 7 місяців у перервах між концертами головного актора. У нас дуже стислий графік знімальних днів. Це 25 днів ми знімали. Попри це все, ми ще давали концерти, десь 35 концертів дали. Так що не дуже було шансів щось імпровізувати через те, що це все виливалося в час. Побачити у фільмі можна і запорізьких акторів. Ольга Кияшко зіграла роль подруги Бабія Боді Павука. Сама ж жінка ділиться, цей фільм не схожий на інші та зацікавить українського глядача не тільки автобіографічною історією, але й режисурою. Українського виробництва фільм масштабний, небюджетний, але настільки, скажімо так, якісно зроблений, що ми можемо конкурувати дійсно з голівудськими кінострічками, і ви це побачите, і сподіваємося дійсно на вашу підтримку. Романтичну стрічку показуватимуть в усіх кінотеатрах міста протягом 2 тижнів. Самі ж автори фільму наперед не загадують, але не виключають, що за рік українці побачать ще одну комедію від Дідзьо. Євгенія Вертій, Сергій Регада, телеканал Z.